рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях на серденько тільки камінь має. Яка красива у нас мова, калинова, малинова, дзвінка, барвиста, голосиста, і як сльоза джерельно чиста. Моя рідна батьківщина має назву України. У мене нація своя, українець, мама є. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово. Українець, а маленький, Україна, край рідненький. Віднесене свого роду, українського народу. Слово буде рідна мова.